Хочу наголосити, що безумовно держава Україна має право і має обов'язок захисту власного інформаційного простору. Я також хочу наголосити, що з урахуванням тих технологій, які застосовуються по відношенню до України, в тому числі в інформаційному просторі, безумовно, ми не можемо обмежуватися арсеналом, скажімо, таких простих однокрокових алгоритмів, і ми маємо діяти значно більш системно і проактивно, в тому числі формувати відповідний імідж України на міжнародній арені і поступово зміщувати акценти, формувати сприйняття України не як країни жертви і країни прохача чергових кредитів Міжнародного валютного фонду, а як країни гідного партнера міжнародної інвестиційної спільноти, як країни, в якій вигідно і доцільно створювати нові виробництва і розвивати довгострокові проекти. Тому я думаю, що для вирішення цих завдань, безумовно, потрібна комплексна, системна інформаційна політика, і подібні рішення – це є лише одним із засадничих її елементів, але обмежуватись такого роду заходами, ну, це було би наївно, якщо ми хочемо серйозно перегравати. Ми маємо дивитися, як через які інструменти ми можемо втілювати українську інформаційну політику не тільки на території України, а й в світі, бо дуже багато рішень від життя, яких залежать українці, вони приймаються не тільки в Україні, вони приймаються нашими закордонними партнерами, тому, відповідно, оце питання активного інформаційного впливу з боку України на сприйняття нас і того, що в нас відбувається, і тих рішень, які потрібні Україні, це є дуже важливим. Особливо, якщо зважити на асиметрію тих фінансових можливостей, які, скажімо, існують в Україні і які існують в країні-агресорі. Тому ми маємо задіювати весь арсенал заходів, в тому числі українську діаспору, яка є однією з найбільших в світі, для того, щоб проводити проукраїнську інформаційну політику не тільки в Україні, а по всьому світу. Я особисто підтримую, вважаю це дуже правильно. Я, наприклад, народився в Дніпрі, який переважно російськомовний, більшу частину життя говорив російською. Але, знаєте, як кажуть, хочеш змінити країну, починай з себе. Я думаю, що українська мова заслуговує на те, щоб мати таку підтримку з боку держави. Діяльність Генеральної прокуратури під керівництвом пана Луценка є надзвичайно низькою, і оцінка суспільства відповідає ефективності цієї діяльності. Якщо ви подивитесь останні опитування Центра Разумкова, то ви побачите, що рейтинг повної підтримки діяльності Генеральної прокуратури аж 1%. Тому, відповідно, на сьогодні діяльність Генерального прокурора більше нагадує такі піар-акції і, по суті, імітацію бурної діяльності. Якщо ж ми подивимося на ті показники, які має Генеральна прокуратура в частині фінансування, то послідовно зростає, було 3 мільярди, стало 5 мільярдів гривень. На що йдуть ці кошти? Велике питання. Я хочу, до речі, нагадати, що фракція Радикальної партії пропонує послідовно, і це невід'ємний елемент нашої програми, я впевнений, ми цього доможемось на певному етапі, повного перезавантаження суддівського і прокурорського корпусу в Україні. Коли нам кажуть, що це неможливо, подивіться Ердоган. 23 тисячі суддів, державних службовців поміняв за декілька днів, а нам кажуть, що неможливо поміняти 15 тисяч прокурорів і 8 тисяч суддів. Ердоган пропонує смертну кару теж повернути в Туреччину. Ми ж не будемо повертати, як Ердоган. Ви знаєте, насправді у Ердогана дуже багато чому є повчитися, в тому числі економічному розвитку країни, бо він в 2003 році він прийняв Туреччину дуже бідною, з розваленою економікою, залежною, а в 2013 році повернув останній долар кредиту Міжнародного валютного фонду і сам запропонував цій шановній міжнародній організації 5 мільярдів доларів. Дякую. Позики. Я думаю, що дуже багато українського Ердогана, яке ви теж знаєте, можете його назвати. Да, дуже багато країн би позаздрили такій політиці. Ми проаналізували ті пропозиції, які уряд надає щодо пенсійної реформи. Перше, пенсійна реформа в Україні конче потрібна, адже неможливо, коли 8 мільйонів пенсіонерів виживають на 1300 гривень. Так жити неможливо. Друге, важливо, яким є зміст пенсійної реформи, бо те, що пропонує уряд, в кінцевому підсумку означає скорочення
скорочення кількості пенсіонерів, скорочення тих людей, які будуть підпадати під пенсійне забезпечення. Хто б вам що не розповідав, візьміть оцей документ від уряду, який я зараз тримаю перед камерою, і продивіться його самі. Мова йде про підвищення страхового стажу з 15 років до 35 років. Ця пенсійна реформа містить підвищення пенсійного віку. Кажуть, що там такого немає, почитайте самі, з 60 до 65 років. Більш того, це буде означати, що люди будуть обмежені в своїх правах щодо отримання пенсії. Це не вирішить фундаментальних дисбалансів, які існують сьогодні. Сьогодні в країні 12 мільйонів пенсіонерів і тільки 9,5 мільйонів платників податку на доходи фізичних осіб і тих, хто платить внески до пенсійного фонду. Замість того, щоб робити те, що пропонує уряд, треба робити детінізацію економіки, треба підвищувати заробітну платню, підвищувати соціальні стандарти, так як ми зробили з 3200, треба піднімати мінімалку до 5 тисяч гривень. Це, до речі, те, що ми запропонували з Олегом Ляшком з фракції Радикальної партії. Дуже чітко економічно порахували, за рахунок яких джерел це можна зробити, через який механізм, і потужно розвивати власну промисловість. І тоді це буде єдине фундаментальне рішення проблеми пенсійної реформи. Те, що пропонує уряд, це як перетворити 12 мільйонів пенсіонерів на 9 мільйонів, а потім на 7 мільйонів. Люди не підпадуть під ті критерії, які виставлені урядом, і це буде означати тільки одне – консервацію жебрацтва, але в дуже гарній обгорці. Більш того, принципово важливо, на цьому зранку наголосив Олег Ляшко на погоджувальній нараді, не можна пов'язувати пенсійну реформу з осучаснення пенсій. Кошти сьогодні в державному бюджеті є, за рахунок того, що ми домоглися підняття мінімалки до 3200 гривень, і ці кошти треба сьогодні невідкладно спрямувати на підвищення пенсій, на індексацію пенсій, передусім соціальних, тих, хто сьогодні отримує, вибачте, менше 1000 гривень, і тих, хто має реальний великий трудовий стаж. Тобто це два окремих питання. Питання пенсійної реформи, яка має бути системною, а не імітаційною, і питання осучаснення, яке не треба відкладати на осінь, для того, щоб цю обгорку загорнути неправильно пенсійну реформу. Дякую. Фракція Радикальної партії проти того, щоб українську землю купили латифундисти, аграрні олігархи чи іноземці. Ми вважаємо, що продавати треба не землю, а ті товари, які вирощені на цій землі і готові продукти харчування. Ми запропонували цілісну модель розвитку сільського господарства, в тому числі внесли проект змін до Конституції, які чітко фіксують на найвищому законодавчому рівні, що основою аграрного устрою держави є фермерське господарство. Для того, щоб назавжди вирішити питання, хто є хазяїном української землі, той, хто на ній живе, той, хто її обробляє. Я дуже вдячний тим колегам, які підтримали нашу з Олегом Ляшком ініціативу. 174 народних депутати підписали цей проект змін до Конституції. Я впевнений, що парламент має всі шанси прийняти ці зміни. Треба забезпечити здешевлене кредитування аграрного сектора, треба запровадити за рахунок сировинного експорту, за рахунок аграрно-сировинного збору дотації для тих, хто тримає корів, понад 4 тисячі гривень на голову. Це абсолютно реально. Треба розвивати кооперацію на українському селі. Після цього можна буде говорити про якісний інший рівень добробуту громадян, які можуть свідомо розпоряджатися будь-яким своїми активами, в тому числі земельними ділянками, і не обов'язково їх продавати. Їх можна знову-таки чи то здавати в заставу права оренди, чи використовувати інший механізм обігу. Тобто абсолютно не обов'язково втрачати землю для того, щоб відповідати якимось міжнародним вимогам чи поставити галочку в черговому переліку так званих реформ.